На старт! Увага! Руш! Настав цей час натиснути на газ. Адже скрічери тільки є у нас. Реформуймося та гуртуймося, щоб здивувати цей світ. Дикі скрічери. Пошуки скрічера світла. Це що, 2 місяці? Ронан казав, що світів багато. То ти кажеш, що ми в іншій реальності? А? Ага. Тож це правда? Це все насправді, так? Ксандра, не бачу Джейхока. Що? Стривай! Але ж він був тут секунду тому. Дивіться. А? Сліди шим. Мабуть, це він. Так, ходімо. Ага. А? А? Заждіть. Неможливо. Це повітряна арена? Не може бути. Повітряна арена якось перенеслася сюди? Мабуть, так і було. Це точно повітряна арена. Але вона зруйнована. Що з нею сталося? Її атакували. Джейхок, ти тут. Ми тебе загубили. То ти кажеш, арену хтось атакував? Так, доктор Одіс. Доктор Одіс це скоїв? Він теж у цьому світі? Завжди, Джейхок! За мною. Тут можна зайти. Рінго! Що? Здається, до Джейхока повернулася пам'ять. Він нібито все пам'ятає тепер. Що? Це повітряна арена? До зустрічі з вами я був тут. Але ж це інший всесвіт. Гей! Джейхок! Ти що, з іншого світу? Так, і я не один. Ти теж був тут, Ревадактиль. Що? Ні, аж ніяк. Ретлкет, Тірекер, ви теж бували тут. Що? Що? І чому я не пригадую такої приємної місцинки? Усі ми бували в різних усесвітах. Це все один світ. Джейхок, як багато ти знаєш про скрічерів? Те, що сказав Ронан, певною мірою правда. Була війна між воїнами світла і темряви. Ми боролися за могутність усесвіту. Але це призвело до дірок у просторі. І той всесвіт був зруйнований. І такі самі війни та руйнації відбулися в інших світах. Щоразу, коли Всесвіт руйнується, темні і світлі воїни йдуть до наступного світу і продовжують воювати. Так ми потрапили на Землю. Наші духи вселилися в машинки, і так виникли скрічери. Якщо все це правда, чому тоді я нічого не пам'ятаю? Я теж пам'ятаю лише Землю. Щоразу, як ми потрапляємо в новий світ, ми забуваємо попереднє.
Мабуть, мені вдалося згадати дещо, бо я був поранений у батлі проти Філд Тайгера і впав у глибоку кому перед тим, як прибути на землю. Де всі люди? І чому доктор Одіс напав на це місце? Рінго, біжи! Це кінець. Я не дам заволодіти Скрічером світла. Не роби цього, біваку! Тебе контролює темрява! Ми перемагаємо. Ронан передає привіт. Бейвібон! Нехай буде по-твоєму! Рінго! Вперед! Скрічери, вперед! Він вибив диски з траси! Джей-Гок? Так швидко перетворився? Я тут. Але ж... Чекай, є два Джей-Гоки? То він... Це ще один Джей-Гок? Ну, покінчи з ним, Вібон. Темна хвиля! Молодець. От так. Удар циклоном. Другий Джей-Гок його переміг. Так. Тут є ще хтось? Зета? Ти втік від них! Чудово! Аж не віриться! Про що ви? Здається, ви сплутали мене з іншим Зетою. Добре. Вам треба йти звідси і знайти сховок, як і всі. Сховок від чого? Ви знайомі з цим чоловіком? У ньому тече темрява. Я її відчуваю. Невже? Ти забув? Ти врятував нас із Рінго від доктора Одіса? Доктора Одіса? Так. Ти Джей-Гок. Так, це я. Два окремі Джей-Гоки. Розумію, ви всі з іншого світу. Та, на жаль, цей світ от-от перестане існувати. Повертайтеся в свій. Скоро перестане існувати? Так. Усіх жителів евакуюють. Не дивно, що тут нікого немає. То чому ти досі тут? Я мушу знайти доктора Одіса і відплатити за зруйнування нашого світу. Я буду тут до самого кінця. Власне, доктор Одіс і наш світ попсував. Тому наш Зета відправив нас сюди по Скрічер світла. Скрічер світла? Саме так! Якщо хочемо перемогти Одіса, потрібен Скрічер світла. Знаєш, де він може бути? Будь ласка, скажи! Вибачте, але не можу допомогти. Ні, чому? Тому що Скрічер-комп'ютер вимкнув Скрічер світла. Скрічер-комп'ютер? Розбудити його неможливо. Це зробив Одіс. Знаємо. Нам розповів Джей-Гок. Але навіщо руйнувати цей світ? Він хоче знищити Скрічер-комп'ютер і забрати Скрічер темрявий. Багато інформації. Це той, якого задіяв Ронан. Скрічери світла і темряви – найпотужніша відома людству зброя. Вони настільки могутні, що можуть знищувати світи. Заради безпеки Всесвіту, Скрічер-комп'ютер вимкнув Скрічер-світлий і Скрічер-темрявий. Що таке Скрічер-комп'ютер? Я знаю, що він перетворює енергію космосу на дискольоти і стежить за Скрічер-батлами. Він існує в обох світах? Я не розумію. Навіщо він? Це звичайний комп'ютер? Скрічер-комп'ютер існує сам по собі. Його завдання – відновити баланс у світі. У кожного світу свій скрічер-комп'ютер. Це не машина і не істота. Це ніби серце самого Всесвіту.
Війна між світлом і темрявою небезпечна в будь-якому світі. І Скрічер-комп'ютер – це неупереджений суддя, і тому він створив повітряну арену. Там воїни світла і темряви можуть проводити батли, дотримуючись правил. Це і є дикі скрічери! Але доктор Одіс зруйнував цей баланс. Він зламав скрічер-комп'ютер і послабив його. А потім розбудив скрічер темряви. Цей світ був у цілковитій безпеці. Але доктор Одіс обійшов скрічер-комп'ютер і розхитав баланс. І це призведе до знищення цього світу. Якщо скрічер-комп'ютер не відновить баланс, цей світ зникне. І доктор Одіс ні перед чим не зупиниться, щоб довести справу до кінця. Але ж має бути спосіб розбудити скрічер світла! Якби був, я б це вже зробив. Але нам потрібен комп'ютер. Та хай, що я робив, скрічер-комп'ютер не відповідає. Скрічер-комп'ютер! Світло гасне! Треба щось зробити, інакше обидва світи повністю зникнуть! Допоможи нам! Скрічер світла – це остання наша надія! Йоу! Скрічер-комп'ютер! Ну, будь другом, допоможи розбудити скрічер світла, доки не пізно. Як тобі ідея? Ти мене чуєш? Скрічер-комп'ютер! Так не можна, нам потрібна допомога! Рінго, що ти робиш? Скрічер-комп'ютер! Прокидайся, стара залізяко! Рінго! Ксандре, це ми зробили! Ану, ще раз! Вершій, я серйозно, ще раз! Ще не кінець. Якщо темрява – це руйнація, то світло буде відродженням. Тобто? Кажеш, вас сюди відправив інший Зета, так? Так. Тепер я розумію, чому він відправив усіх вас у цей світ. І чому з вами Джей-Гок? Ксандре, Рінго, тільки ви можете розбудити скрічер світла! А? Нарешті час настав, Зето. Наша з тобою доля – покласти кінець війні між світлом і темрявою. Будемо битися! Ні! У вас є місія розбудити скрічер світла! Але якщо ми не встигнемо і скрічер-комп'ютер знищать, це буде кінець! Це Одіс нападає! Джей-Гок! Смокі! За ним! Скрічери вперед! Зміна форми! Джей-Гок! Зміна форми! Реттл-Кет! Зміна форми! Травадактиль! Зміна форми! Тірекер! Ви залишайтеся тут і захищайте комп'ютер! Димова блискавка! Удар циклоном! Рев дракона! Тілава! І нічого? Та ну!
Не старайтеся. Дурні можете здаватися. Навіть сотня скрічерів із найкращими прийомами не зможуть здолати темного короля руйнації. Філд Тайгер, а тепер знищ їх! Надто сильний! Наші атаки його не зупинять! Це ще не кінець! Скрічер темряви під час атаки всотує сили свого власника. Тож, що сильніша атака, то більше енергії він забирає в доктора Одіса. Де це я? Дивно. А? Димова блискавка! Зміна форми! Бійбо! Гей, Рінго! Ксандере! Біваку, ти вже в нормі? Ратлкет, будь тут, я впораюсь. Без питань. Нам потрібна твоя допомога. Так, звісно. Давай, вперед, Вібон! Знищ його! Іха! Я тобі допоможу. Удар циклоном. Вийшло! Ні! Струси його! Джей-Гок! О, ні! Вони знищать скрічер-комп'ютер! Я не допущу цього! Тайгер, вибух! Треба його зупинити! Треба його... Джей-Гок! Джей-Гок! Наше майбутнє залежить від вас! Рінго, Ксандере, ви зможете! Зета! Ah!
Ого, що це було? Де ми? Думаєш, я знаю відповіді? Ви пережили те, що сталося кількасот років тому. Як таке можливо? То це все був сон чи що? Ні. А? Це був не сон. А? Скрічер-комп'ютер! Що він робить? Сандере, я допоможу! Я думав, що все в житті бачив! У наступній серії настав час фінальної битви між світлом і темрявою. І відбудеться вона на очах усього світу. Хто переможе і що це означатиме для майбутнього Землі? Дивіться далі у «Диких скрічерах». Настав цей час натиснути на газ. Адже скрічери –